Яма на ямі. Ужгородські дороги не витримали випробування зимою. Через такий стан шляхів їздити містом – справжній екстрим. Дуже ями. Ну, погано їздити і не знати, коли поремонтують. Колесо міняв ночі, не побачив яму, а ще в таку погоду, то сніг, то дощ, погано ями видно. Ну, аварійні ситуації можуть бути часто, бо всі дивляться на ями, а не на дороги. Катастрофа, чуть мене не ударив. Здесь по проспекту. Об'їжджав ями возле 16-ї етажки, і он з лівого ряду, почти в моїй правій. Хорошо, що я вправо ушов. Он чисто мене не увидел, я в мертву зону попав. Точно так, ДТП на ровному місці. Качество асфальту, і все, я більше нічого не можу сказати. Другого нету нічого. Ну от нова дорога, нет Капушанська, возле Вілмарта, это. Що з одної сторони край, що з второї. Іменно край. Значить, там щось не доділи, провалюється і яма огромна. У нас з пластилина. Сніг зійшов в місці з асфальтом. Постоянно ремонтую ходову. Що тут можу говорити? Погані дороги, ужасно. Водії обурені, адже така ситуація повторюється щороку після зими. На ремонт доріг виділяють значні кошти, а дорожнє покриття не витримує погодних умов та використання протиожеледної суміші. Якщо якісне асфальтобетонне покриття і вчасно проводиться обслуговування, то воно не настільки впливає. Все питання в обслуговуванні дорожнього господарства. Якщо вчасно все посипається, якщо вчасно все вичищається і є на це достатня кількість коштів і є вся необхідна техніка, то дорожнє господарство було би в кращому стані. Будемо працювати над якіснішим проведенням цих робіт. Аби якнайшвидше залатати ями на ужгородських дорогах і подбати про безпеку водіїв, депутати фракції «Рідне Закарпаття» в Ужгородській міській раді пропонують створити спеціальну комісію і визнати ситуацію надзвичайною. 24 лютого 2022 року відбудеться сесія Ужгородської міської ради. На цій сесії фракція «Рідне Закарпаття» буде ініціювати відповідне звернення щодо цієї катастрофічної ямковості в місті Ужгород до міського голови та до керівника департаменту міської інфраструктури. Власне, комісія, яка буде визначати пріоритетність ям, які потрібно в першу чергу ліквідовувати в місті Ужгород, на нашу думку, повинна також складатися з депутатів. Депутати пропонують у першу чергу ремонтувати в Ужгороді найбільш завантажені машинами дороги, а також транспортні кола, мости та вулиці, що ведуть до соціально важливих об'єктів – шкіл, дитсадків та лікарень.